Скільки вже наркотики не скалічили життів, все одно деяких людей це не лякає. Досі є і ті, які їх споживають, і, звісно, ті, які виготовляють. Правоохоронці чи не кожного дня звітують про викриття чергових наркоділків. Здається, цього разу київські правоохоронці кинули ледь не всі сили, аби припинити ціле виробництво наркоотрути. Масштаби вражають. Правоохоронці дізналися про банду, яка виготовлювала і розповсюджувала наркотики. Плантацію коноплі зловмисники облаштували на острові Великий, примісінько на межі Києва. Правоохоронці вирушили туди на катері за непроглядним парканом і розташувалося виробництво заборонених рослин. То це як у зразкового садівника і квітникаря. Горщики урядок, а в них кущі заборонених рослин. Ба більше, всередині будинку усілякий пристрій для виготовлення наркотиків. Правоохоронці з'ясували, зловмисники вирощували коноплю як на городах, так і у спеціальних теплицях. Зберігали все це у сірникових коробках, банках, пакетах. Цього полісмени нарахували понад 300 кущів коноплі. Тут було виявлено кілька ділянок, на яких були самозабудови і теплиці для вирощування коноплі. Вилучена велику кількість, в теперішній час слідством передаються експертам, вилучена вогнепальна зброя. Збували це все зловмисники як у Києві, так і за межами міста. Правоохоронці вийшли і на слід одного із зловмисників, йому 48 років. Раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Тепер поліцейські шукають власників незаконних забудов.